Олена Карпенко, директор Миколаївської загальноосвітньої школи номер 42, учасник проєкту «Громадський бюджет». Ми раді вітати вас у нашій ранковій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні поговоримо про проєкт, який ви підготували до розгляду мешканців Миколаєва. І це створення ділянки для сімейного відпочинку, для дозвілля, дитячого майданчику поблизу шкіл номер 42, номер 56 та дитячого садочку номер 17. Хочеться дізнати, що саме ви плануєте створити, якщо отримаєте цей грант? Я хочу звернутися до мешканців нашого мікрорайону та всього міста і наголосити на тому, що в нас два проекти. У нас великий проект і маленький проект. Великий проект під номером 16, він називається «Громада мікрорайону за здоровий спосіб життя». І суть цього проекту в тому, що ми хочемо розпочати створювати в нашому куточку, який знаходиться, як ви вже зауважили, між 56-ю, 42-ю школою, дитячим садочком, спортивної зони. Спортивної зони, яку могли би використовувати не тільки учні шкіл, а й мешканці всього мікрорайону. Тому що дуже часто до нашого спортивного майданчика можуть завітати і мешканці мікрорайону. Це наші люди похилого віку, які займаються оздоровчою фізкультурою. Тут ми часто бачимо наших маленьких мешканців, матусь з колясочками, батьків з велосипедиками маленькими. Тому ми хочемо зробити отаких два маленьких оазіса на території нашої спортивної площадки. Тобто ми правильно зрозуміли з нашими телеглядачами, що дійсно не тільки для учнів вашої школи готується майданчик, але й абсолютно усі жителі мікрорайону матимуть змогу без перешкод відпочивати там із сім'єю, але дотримуючись правил соціальної поведінки. Так, да, дуже правильно. Ми раді, завжди відкриті для всіх мешканців нашого мікрорайону. Тому ми і розробили два проекти – 16-й, великий, і маленький. Саме 16-й проект – це проект, який передбачає створення бігових доріжок та велодоріжок. Чого собі? А 15-й – маленький. Це буде такий затишний куточок родинного відпочинку для маленьких мешканців. Там ми думаємо поставити тенісний стіл для занять тенісом на вулиці. Там маленькі тренажери для саме маленьких мешканців нашого мікрорайону. Як взагалі виникла ідея створення цього проєкту? Тому що дійсно поблизу шкіл взагалі це вже звично, що є так звані стадіони, де є ще радянського типу тренажер, радянського типу якісь, можливо, гірочки. А як же ж виникла у вас ідея, що варто змінювати і створювати щось нове? А це нам підказали самі мешканці, тому що вони дуже полюбили територію нашої школи, їх там завжди дуже багато, діти з радістю в свій вільний час проводять саме на цій ділянці. Тому ми вирішили не відказуватись від такого приємного дуже спілкування з нашими батьками, і не тільки з нашими батьками, і вирішили, що не треба від них... Необхідно все для них робити. І від них відказуватись, це було б недоречно. Друзі, як ви розумієте, дійсно, проєкт, який вартий уваги і створений для сімейного родинного відпочинку. Але я думаю, виникло у вас в першу чергу питання, як же жителям мікрорайону підтримати цей проєкт і допомогти його здійсненню. Так, да, ми підключилися всією громадою до того, щоб розказати нашим мешканцям про наші проекти. Ми розуміємо, що без підтримки наших друзів ми не змогли би зайняти, як сьогодні ми бачимо, перші місця у рейтингу цих проєктів. На цей час наш проєкт 15 і 16 займають перше місце, і вони вже тримають, це перше місце, не перший день, по голосуванню за наші проекти. Ми сподіваємось на перемогу, тільки на перемогу. Яким є алгоритм голосування у проєктах «Громадський бюджет»? Проголосувати за «Громадський бюджет» можна через «Приват-24»,
через картку Ощадбанку, а також можна прийти на пункти для голосування, які знаходяться в адміністрації Інгульського району, в адміністрації Корабельного району і в центрі адміністративних послуг міської ради. Якщо ми заходимо до центрів адміністративної міської влади, то які документи, ось ви сказали, паспорт, код і більше нічого? Паспорт і код. Угу. Необхідно мати оригінали чи можна копії? Оригінали, ні, оригінали. А якщо це голосують діти, а вони можуть голосувати, починаючи з 14 років, тому що за законом України діти в 14 років вже мають отримати паспорт. І вони, якщо приходять, то вони беруть з собою ID-карту, паспорт, угу. він має такий вигляд, та додаток паперовому варіанті, який надається до цього паспорту. Нічого собі, тобто навіть діти мікрорайону, для яких безпосередньо це створено, можуть підтримати здійснення своєї мрії. Вони приймають участь в цьому проєкті. Дякуємо вам, що сьогодні завітали до нашої студії. І я думаю, варто ще раз нагадати, під яким номером і для якого мікрорайону, на яких вулицях буде створено ваш проєкт. Вся громада школи 42, 56-ї школи, дитячого садочку, звертається до всіх мешканців міста. Підтримайте наш проєкт. Своїм голосом ви зробите такий неоцінений вклад в таке справжнє добре починання, яке є в нашому місті. Дякую вам сьогодні за зустріч, за те, що створюєте щось нове у мікрорайонах, робите нові форми сімейного дозвілля, сімейного відпочинку. Сподіваюсь, що миколаївці підтримують цей проект.